Проспект Центральний. Дорога розчищена, автомобілі рухаються без ускладнень. Від 4 ранку на магістральних вулицях міста працює техніка комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг». 16 одиниць техніки у нас на дежурстві. 16 одиниць техніки у нас на чергуванні. Це великою механізованою і 4 маленьких трактора на тротуарах. Це центральний район і Інгульський. У них є підряди. З цих 16 машин 11 – це посипання. А всі разом вони ще чистять механізованим способом. Тобто вони вже 3 рази посипали всі магістральні вулиці сіллю. Після чого вони пройшли, прочистили частину відвалами, частину щітками, де це було потрібно. На сьогоднішній день непроїзних ділянок в місті немає. Олександр – водій маршрутки номер 15. Каже, стан доріг задовільний. Заторів на дорогах не було. Сильно засніжених немає. Основні дороги – всюди можна проїхати. Водій Денис Нікітін відранку присувається на машині. Каже, дороги розчищені. По негоді оцінюю на четвірочку. Якби ніби все добре посипано, але ось сніжечок, каша не прибрано. Тобто так, але в принципі четвірочка. Після магістральних вулиць обробляється друга черга – дотичні до них вулиці. Микола з товаришами приїхав до Миколаєва в рамках туристичної мандрівки з Києва. Каже, погода подобається, не слизько, тому що має туристичне взуття. Спеціально, так. Широкі. Можна було ступати і проти слизьке. Треба одягатися таким чином, щоб по погоді було і по умовам, де ти будеш йти. Снігу не багато зовсім. Ось. Ну так, вітряно дещо. Родина Подмазіних живе у Заводському районі на вулиці Шосейній. Вийшли до парку прогулятися та покататися на санчатах. Кажуть, погоді радіють, а якістю роботи комунальників – задоволені. Я вважаю, що нормально. Я зараз йшов по Шосейній, там посипало піском. Тобто з цим проблем немає. Вулиця друга повздовження 32. Прибудинкова територія розчищена від снігу. Тут створено ОСББ, прибиранням займається двірник, розповідає мешканець будинку В'ячеслав Котенко. Ну, щастя сухо. Зараз сухо, нормально, цілком можна рухатися, цілком. Коли буде ожеледь, посипає тут двірник. Нормально, розумниця. Маршрутки та автобуси сьогодні працюють в звичайному режимі. На маршрути стали 550 автомобілів. З них 103 – це комунальний транспорт. Зазвичай до роботи стають від 600. Проте різниця не суттєва і не впливає на якість перевезень, каже начальник управління транспортного комплексу Дмитро Попов. Зараз всі працюють в нормальному режимі. Зранку ми спілкуємося з перевізниками, які забезпечують перевезення в віддалені райони. Це Велика, Мала Кареніха, Матвіївка, Тернівка. То були прохання там підсипати, зверталися до відповідних служб. Це і наші ЕЛО автодорог, це і служба автомобільних дорог Миколаївської області, які відповідають за певні ділянки доріг, які сполучають ці віддалені райони. Все було зроблено оперативно. Посипано, збоїв з перевезеннями в місті Миколаєві немає. Холодна засніжлива погода триватиме до 20 лютого. 14-15 трошки морози послабшають, лише на 2 дні. І вночі буде десь 8-13 градусів, в день 1-6 градусів морозу. А починаючи з 16 числа морози знову посиляться. Світлана Кльосова, Юлія Філімон, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.